Водій маршрутки затаїв образу на патрульних та вирішив їм помститися. Все почалося в день на вулиці Київській. Там інспектори зупинили мерседес, водій якого порушив правила дорожнього руху, а саме не увімкнув показчик повороту при здійсненні маневру. При перевірці документів з'ясували, що у водія був відсутній поліс обов'язкового страхування власників наземних транспортних засобів, та він своєчасно не пройшов ОТК. На 28-річного водія за перелічені порушення інспектори винесли постанову за частиною 3 статті 122, частиною 2 статті 122, частиною 1 статті 126 КУПАП, об'єднано з за частиною 2 статті 36 КУПАП. Транспортний засіб поліцейські доставили на арешт-майданчик. А вже вночі, близько 2 години, на вулиці Дундича екіпаж оформив адміністративні матеріали відносно водія, який керував в стані алкогольного сп'яніння. Вище зазначений громадянин, проходячи повз службовий транспортний засіб марки Toyota Prius, навмисно пошкодив передній бампер, вдарив ногою. На зловмисника патрульні вдягли кайданки. На місце події викликали слідчо-оперативну групу.